трошки повезло, тому що приймаємо команду першої ліги, приймаємо на домашній арені. Я думаю, що це позитивний крок. От, будемо робити все можливе для того, щоб перемогти і пройти далі в Кубку України. Команда серйозно готується, тому що ми в боргу перед своїм вболівальником. Ви знаєте, що ми не можемо ніяк перемогти на своєму полі. І надіємося, що ці послідуючі матчі, які будуть, вони будуть результативними і хорошими. ФК Тернопіль суперником із першої ліги футбольним клубом Полтава задоволений дещо менше. Жеребкуванням, в принципі, задоволений тільки на 50%. Чому? Тому що команда першої ліги, а ви знаєте, команда першої ліги – це все ж таки рангом вищий, і там хороший тренер, який працював в прем'єр-лізі, і повірте одно, шансів у нас мало. Але по ідеї, я думаю, що будемо старатись, будемо робити все, щоб порадувати тернопільського вболівальника. Додаткові запитання викликає базовий день проведення 1/16 фіналу Кубка України, яким визначили середу 25 вересня. І ФК Тернопіль, і Нива за жеребкуванням мають приймати кубковий матч вдома, а обидві команди використовують для домашніх ігор Тернопільський міський стадіон. Тут тренери розраховують, що ПФЛ дозволить розвести матчі тернопільських команд на різні дні. Я думаю, одно, що наше керівництво стадіону розбереться, хто і де будемо грати. Тому що ви бачите, 21-29 ігри в нас, і можна звернути на один день туди і на один день туди. Я думаю, проблем не буде із нами. І що тернопільський болівальник побачить обидві гри вдома. І хотів би, щоб обидві команди пройшли далі, і вже в наступному чемпіонаті, на наступному турі чемпіонату Кубка, обидві команди грали в Тернополі, 12 годин з «Динамо» Києвом, а після обіду – «Шахтаром». Я думаю, одно, це було свято тернопільського футболу. Вчора ми надіслали письмо в професійну футбольну лігу і Федерацію футболу України з просьбою перенести матч кубковий на 24 число, 19:00. Я думаю, що, в принципі, це реально. І наскільки мені відомо, що нам пішли на зустріч в цьому питанні. Велика нагрузка йде на футбольний стадіон, є дві професійні команди. Одна команда, яка від міста, одна всього краю. От. Тому приходиться шукати варіанти такі, щоб були всі задоволені і щоб все було нормально.